А не болом нічомшта до нього, дора, а нічомшта я не болом, а дора вщенте не болом, але он не був себом дома, радба була до нього, якоже он не був до тієї. Апостроф в цьому випадку що значить? Розкриваючий знак. Тайні знаки? Ні, розкриваючий знак. А що, то що мені робити в цьому випадку, щоб озвучити? Какая буквица йде після апострофа? Современный аналог назови. Не, а я хочу... Їніть. Їніть. Читати как «ї». Як «і»? «Ї». «Ї»? Ну смотри, не сомневаюсь, дай мне всякий случай. А то может не тот апостроф там. Ага. «Тьїної». «Тьїної». «Їної»? «Тьїної». «Тьїної». «Тьїної» чи «тойної». То есть до той мысли ничего не было. Як уже он не был до тиной. То есть Всевышний был до той. А кто имеется в виду под словом той, ты понял? До думки. Да, то есть мысль была до Всевышнего, а Всевышний был до мысли. Все прекрасно. Что еще там интересного начитаешь? А эта дума в одностян свара радию твом в одностян з свара радию. А, я вже це читав. А, відносно радую твом. А аріанм свят. А, тут може просто я читаю, це не я. Аріам свят. А мага не без грань, не грань з ним. Ну. Открой, пожалуйста, перевод.